Доброго вечора, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. На трасі Одеса-Херсон відбулася акція протесту. 9,5 тонн битого скла привезли до Миколаєва з Кінбурнської коси. Сьогодні на трасі Одеса-Херсон відбулася акція протесту. Її організували члени Всеукраїнської аграрної ради, які перекрили ділянку траси поблизу села Зелений Гай. Таким чином, аграрії протестували проти можливого рішення уряду щодо скасування мораторію на продаж землі. Також до заходу долучилися члени політичної партії «Національний корпус». Всього, за інформацією від організаторів, перекривали дорогу близько 50 людей. 9:30 протестувальники вирушили на пішохідний перехід. Дмитро Коцюба прямував до Миколаєва. Говорить, термінові справи, поспішає. Незважаючи на це, чоловік чекає, поки учасники завершать акцію. Є держадміністрація, де там треба це робити. Але треба вздовж дороги це пропонувати, але не так. Тим самим зупиняти і наносити, як би сказати так, дуже великий удар по економіці України, бо вчасно не буде доставлений товар чи так. Один з автомобілів, що стояв у заторі, після діалогу з водієм мітингувальники пропустили. Цей випадок сподобався не всім. Водії намагаються з'ясувати у поліцейських причину затору. Давайте ми зараз визовемо пожежу. А це чи що? За правопорядком слідкують поліцейські з сектору превентивної комунікації. Дивіться, є, у нас сектор оперативної комунікації. Тобто ми попереджуємо злочини та вирішуємо конфлікти у мирний спосіб. Ми для того тут, для того, щоб здесь не порушувалося законодавство, та щоб не вчинялися злочини та кримінальні правопорушення. Тобто, по суті, ми виконуємо функції поліції діалогу. Володимир Онищук займається фермерською діяльністю з 1990 року. Приїхав з Баштанки. Говорить, відміна мораторію призведе до знищення малого та середнього аграрного бізнесу. Якщо буде продаж землі, ми прекрасно розуміємо, що нам просто її не дадуть можливість викупити. Тобто ті законопроекти, які на сьогодні є на розгляді в Верховній Раді, вони зроблені все для того, щоб олігархи і іноземці скупили цю нашу українську землю. Тобто середній і малий бізнес їх зовсім не цікавий, на превеликий жаль. Хоча весь світ розвивається сьогодні за рахунок середнього і малого бізнесу. Це і зайнятість, це і податки, це і заробітна плата, це і соціальні питання для людей. Співорганізатор акції Михайло Любченко каже, багато людей проти скасування мораторію. І їх думку владі варто врахувати. Согласно Конституції, згідно Конституції, земля належить народу, і ніхто не має права продавати її, віддавати без згоди народу. Президент Зеленський йшов до влади і казав, що всі серйозні питання у державі вирішуватимемо тільки через референдум. Прийшов до влади, забув про все. До участі у акції протесту аграрії запросили представників Миколаївської обласної організації політичної партії «Національний корпус». Всеукраїнська аграрна рада дуже занепокоєна тим, що по суті, ми залишимося без землі, це станеться, як там в 90-х годах розпродали заводи. Зараз у нас залишилося лише, по суті, один із наших активів – це земля, і коли українці залишаться без землі на своїй же землі, це є неправильно. До нас вони обратилися за допомогою, так як ми являємося, по суті, розділяємо їхні принципи і вважаємо, що українська земля повинна належати українцям. Речниця Нацполіції Тетяна Петрова говорить, під час акції порушень правопорядку не зафіксували. Події 30 правоохоронців здійснювали охорону публічного порядку, серед яких співробітники управління превентивної діяльності та Вітівського відділення поліції головного управління Миколаївській області. Завдяки злагодженим діям поліцейських порушень публічного порядку не допущено. Акція тривала впродовж години і вже о 12:00 рух автодорогою було повністю відновлено. Як повідомили мітингувальники, завтра відбудеться продовження всеукраїнської акції протесту. Цього разу зберуться біля будівель обласних державних адміністрацій. Володимир Степанов, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. 6 годин в операційній. 8 медиків та сучасне обладнання з Києва. У Миколаївській лікарні швидкої медичної допомоги вперше відбулась операція із застосуванням нейромоніторингу. Підлітку замінювали стабілізуючу систему, встановлену в Турції. Детальніше про це – далі у матеріалі. При стимуляции моторной зоны коры головного мозга мы не получили мышечных ответов с нижних конечностей и живота, что говорит о моторном дефиците у пациента до операции.
Так відбувалася операція із заміни стабілізуючої системи. Оперували Максима Максимова. Зараз хлопець знаходиться у палаті, відновлює сили. Спочатку було все погано. Спина сильно боліла. Шрам тягнуло, оскільки шкіру натягнули. Усюди шкіра боліла. На шрамі довго лежати не міг. Ну а так потрохи стає краще. Температура ще залишається. Кажуть, що це через те, що ми забагато оперували. Вже п'ята операція. Перші дві операції Максим Максимов переніс у Києві. Там йому намагались видалити пухлину на хребці грудного відділу, але двічі вона знову відновлювалась, а стабілізуюча система не витримувала навантаження. Після цього допомогу почали шукати за кордоном, зупинились на турецькій клініці Medical Park у Стамбулі. На його лікування в Туреччині Міністерство охорони здоров'я виділило 55 тисяч доларів. У Стамбулі Максиму Максимову зробили ще дві операції. Друга з них мала усунути недоліки попередньої, але стан хлопця погіршувався, рубець не загоювався, з нього витікала спинно-мозкова рідина, з'явились алергічні висипи, виникли проблеми з сечовипусканням, ноги зводила судома. Налаштовані ми, звісно, були на краще. Ми завжди налаштовувалися на краще. Ми з такою надією летіли до Турції, що турецькі лікарі нам допоможуть. Але вони злукавили, не сказали правду, що допустили помилку. Лікар запевняв, що все, він піде на реабілітацію. А вийшло, що після реабілітації ми потрапили на п'яту операцію. У турецькій лікарні хлопець знаходився 45 днів. Після його виписали і відправили до Миколаєва, де вже у лікарні швидкої медичної допомоги виявилось, стабілізуюча система встановлена неправильно і давить на хребет. Хворий був доставлений знову до нашого відділення нейрохірургії в лікарні швидкої медичної допомоги і нарешті прооперований. На оперативне втручання залучили медиків Києва, які нам асистували в плані нейромоніторингу, так званого, який є золотим стандартом виконання таких оперативних втручань. Так, ми втручаємося на хребці, на кістках хребта, але досить близько розташований спинний мозок може бути ушкоджений, що й було, скоріше всього, зроблено в Туреччині. Під час операції використовували систему нейромоніторингу з Києва. Її доставку організував Михайло Трофанюк, який вже протягом року допомагає сім'ї Максимових. Нами був запрошений спеціаліст із Ахмаддета, нейрофізіолог. І спеціально ним був привезений апарат, який дозволяє їм контролювати показники нервової системи дитини. Якщо необхідно, стимулювати, щоб побачити зворотній відгук. І це було зроблено вперше у нашій області. Головний лікар лікарні швидкої медичної допомоги Олександр Дем'янов каже, робити висновки про стан хлопця та результат операції можна буде за два тижні. Поки Максим Максимов відновлюється, а його батько за підтримки Михайла Трофанюка подає в суд на турецьких лікарів. Було подано заяву до поліції Заводського райвідділу. Ми з Турцією знаходимося в одному правовому полі, закріпленому конвенцією про кримінальні справи. У нас є попередня домовленість з турецьким адвокатом. Будуть підтримувати з Туреччини. Цю справу так залишати не можна. Ми намагалися зв'язатися зі співробітниками турецької клініки Medical Park, але всі офіційні телефони вимкнені або заблоковані. Вікторія Чернявська, Юлія Кускова, Сергій Кропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Математика та зарубіжна література російською мовою, історія України та хімія – українською. У миколаївських російськомовних шкільних навчальних закладах триває перехід на україномовне викладання згідно із законом про освіту. Економічний ліцей номер 2. Ірина Крускевич – мати ліцеїста Сергія Стьопіна. Жінка каже, син вільно розмовляє російською та українською мовами. Чоловік має право вибору. Людина має право вибору. Правильно? Право вибору, якою мовою їй навчатися, якою мовою їй розмовляти. Українська мова є однозначно державною мовою. Її потрібно знати, і це не обговорюється. Але при цьому я вважаю, що якщо комфортно з друзями, з вчителями, в родині спілкуватися російською мовою, будь ласка, чому ні? Наталія Коваль – мати 11-класника Андрія Коваля. Жінка каже, її син до 8 класу навчався в україномовній школі, і в економічному ліцеї номер 2 у нього не виникають проблеми з розумінням шкільного матеріалу. Втім, жінка говорить, реформою не дуже задоволена. Взагалі, не підтримую насильницького переходу. Чому? Тому що, скажімо так, російська мова – одна з найважчих мов у світі. Нею говорять або її вчать майже третина населення світу, то чому б нашим дітям не знати ще одну мову. Тому насильницький перехід, я вважаю, що це не дуже добре.
в наших дітей, які навчаються в ліцеї російською мовою, взагалі ніяких проблем немає з вивченням української мови. Оксана Бітлян – вчителька хімії в економічному ліцеї номер 2. У 2018 році двічі відвідала курси української мови для підвищення кваліфікації. Оксана Бітлян каже, вона зараз вільно володіє і українською, і російською мовами. Діти, які прийшли з російськомовних шкіл, майже труднощів немає. Їм легко воно дається. Якщо деякі питання виникають, якщо не зрозуміло з термінологією, я їм перекладаю. І в нас проблем немає. Ми працюємо додатково, в нас є і факультатив з хімії для учнів 8 класу. Майже багатенько дітей прийшло з 18-ї школи, це російськомовна школа, але труднощів не виникало. І займаємося, готуємо до олімпіад, як і на російській, так і на українській мові. Директор економічного ліцею номер 2 Анатолій Компанієць каже, в ліцеї навчаються 333 учні. Заклад отримав допомогу від Міністерства освіти, методичні посібники, обладнання, підручники українською мовою. Математику, зарубіжну літературу та географію викладають ще російською, всі інші предмети – українською. Ми почали перехід десь рік тому. Почали з того, що робимо всі програми всіх предметів на українській мові. Окремі предмети, такі як історія України, історія всесвітня, хімія, біологія, вже перейшли на українську мову викладання. Зі слідуючого року ліцей буде україномовним, буде працювати на українській мові. Діана Кармалова – учениця 7 А-класу загальноосвітньої школи номер 25 міста Миколаєва, де також триває перехід з російської мови викладання на українську. Учениця говорить про своє ставлення до реформи. Якщо наша школа перейде на українську мову, це дуже добре. Але я вдома говорю російською мовою, і якось це дуже незвично. Олена Андрієвська – вчителька математики школи номер 25. Учням з 5 по 9 класи викладає свій предмет російською мовою. Вчителька каже, математичні терміни з дітьми вчать українською мовою. Діти розуміють, що їм складати ЗНО українською мовою. І що за цією мовою для нас майбутнє. І тому я на уроках стараюся їм казати деякі терміни українською мовою, вони запам'ятовують. Навіть ті учні, які вивчають зараз математику російською мовою. В цьому році, в 10 класі, у нас підручники надруковані українською мовою. Директорка школи Анжела Піляєва говорить, не усі батьки відреагували позитивно щодо переходу на українську мову викладання. Вчителі індивідуально консультують дітей, які мають труднощі з розумінням україномовної термінології. Директорка говорить, на сьогодні в навчальному закладі російською мовою викладається математика, алгебра та геометрія, всесвітня історія та основи здоров'я. Учні перших двох класів вивчають усі шкільні предмети українською мовою. Треті класи і десяті класи у нас, як вважається, предмети викладаються інваріантною складовою мовою національних меншин, тобто російська мова. Але рішенням педагогічної ради і заявами батьків були внесені корективи. Начальниця управління освіти Ганна Личко говорить, у 2018 році директори, заступники директорів та 300 вчителів здали кваліфікаційний іспит на володіння державною мовою. В Миколаєві є школи з російською мовою викладання. На сьогоднішній день таких шкіл у нас 12 залишається. Але в подальшому, з 1 вересня 2020 року, з 5 класу, наші учні будуть навчатися відповідно до вимог закону про освіту, а також відповідно ще до одного закону України, це про забезпечення функціонування української мови як державної, з 5 класу будуть навчатися виключно державною мовою. Але це не виключає те, що діти не матимуть такої можливості вивчати російську мову як предмет. Нагадаємо, 28 вересня 2017 року набув чинності закон про освіту, який визначає, що українська мова є офіційною в освітніх навчальних закладах, але відповідно до освітньої програми одна або кілька дисциплін можуть викладатись двома або більше мовами. Олександр Гресь, Василь Фільмон, Сергій Куропятник. Новини на Суспільному. Миколаїв. Бита-скло з Кінбурдської коси. Представники громадських організацій привезли на переробку до Миколаєва понад 150 мішків відсортованих пляшок. Дякую.
скло везли вантажівкою через Херсон. Після прибуття автівки її зважують на вагах 9,5 тонн. Микола Грубий – співробітник Національного природного парку Білобережжя Святослава. Протягом 3 місяців він разом із колегами займався сортуванням сміття. На території Кімберської коси розташовані рекреаційні пункти, на яких з початку сезону встановлені відповідні контейнери, де збирається пластик, скло та органіка. Органіку ми ввозимо раз в тиждень на ближайший полігон в Голопристані. Продовж сезону ми збираємо та сортуємо сміття. Наслідки цього діяння ми зараз бачимо. Ми зібрали КАМАЗ скла. Це перший вантаж на переробку сміття з Кінбурна. У мішках бите несортоване скло. Вартість кілограму – 30 копійок. Бите скло ми відправляємо на Одеський завод скловиробів. Там його будуть переробляти, потім з нього робитимуть ті ж самі пляшки або якісь інші скляні вироби. Ми – посередники між комбінатами, підприємствами та населенням. Нам, наприклад, може будь-хто принести та здати сировину. На території Кінбурської коси працювало 6 пунктів роздільного прийому сміття в різних зонах відпочинку. До сортування долучались громадські організації. Народ під час заселення відразу інструктують. Ну і просять людей, аби вони, так би мовити, звикали до екологічної культури. Що сортування сміття, якщо кожен буде після себе це робити, це абсолютно похвально. Вікторія Чернявська, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Дінкар та шансі. В колекції Миколаївського зоопарку поповнення. 10 листопада 2 азійських слонів доставили з угорських зоопарків. Дев'ятирічний дінкар обслідує зимовий вольєр. Потрапивши сюди 10 хвилин тому, на нього вже подивився 8-річний Олександр Кузьменко. Хлопець каже, раніше бачив слонів лише по телевізору. В районі, що вони такі великі і масивніші, що вони дуже добрі. Якщо б вони були не такі спокійні, то б вони могли б все тут розтрощити. Одному 11, іншому 9 років. Старшого Шанті і молодшого Дінкара привезли з зоопарків Угорщини в рамках європейської програми збереження та розмноження рідкісних видів. Ми реконструювали слонівник, зробили капітальний ремонт, побудували пішохідний мостик. 2 роки в нас пішло, щоб утримати слонів. І в кінці минулого року ми вже знали, що слони будуть у нас. Експонується лише молодший, старший слон Шанті на карантині, де бешкетує, говорить директор Миколаївського зоопарку Володимир Топчий. Ми багато років утримували слонів, і для нас це не новий вид, на відміну від жирафів. Ось хоча є свої тонкощі. Це 2 хлоп'яки. Їх потрібно знайомити один з одним. Це молоді тварини. Один з них – великий хуліган. Він змінює вже 3-й зоопарк. Будемо працювати. 2 слонів та 2 жирафів обміняли на народжене в Миколаєві біле медвежа. Транспортували одних з найбільших тварин на суші до зоопарку з поліцейським ескортом. Патрульна поліція Миколаївщини забезпечила безпеку дорожнього руху під час транспортування до Миколаївського зоопарку 2 слонів. Обійшлося без подій, звіри доставлені до свого місця перебування. Все добре. Про особливості перевезення живих вантажів розповідає Іван Радікоп, який привіз слонів до Миколаєва. Потрібно дуже повільно їхати. Різко гальмувати не можна. На поворотах потрібно повільно їхати. Годувати їх потрібно. Транспортування слонів коштувало Миколаївському зоопарку близько 23 тисяч євро. Слонів в Миколаєві не було 10 років, сказав директор Володимир Топчий. Олександр Гордієнко, Юлія Кускова. Новини на Суспільному. Миколаїв. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам гарного вечора.